що ти там? Зараз ми знаходимося біля спального проуха, де знаходиться ІТТ СБУ Києва-Київської області. Де до цього часу знаходиться Михайло Саакашвілі. Люди прийшли в марш за імпічмент на вулицю Мазепу і скандують місце волі, що Михайло Саакашвілі почув, що він не один. Прокурор адвокату може вручити клопотання про застосування запобіжного заходу.
Диктатури.